Очисні споруди полонного осучаснюють, будують аеротенки. Це спеціальні очисні споруди для ретельнішої фільтрації стічних та каналізаційних вод. Гроші громада отримала з державного бюджету за програмою «Питна вода України». Частину виділили з бюджету ОТГ, каже заступник голови об'єднаної територіальної громади з будівельних питань Віктор Ясков. Загальна кошторисна вартість будівництва 12 мільйонів 690 тисяч із програми державної програми «Питна вода». Всі кошти виділені з державного бюджету і 10% співфінансування з місцевого бюджету. 1 269 000. Майстер підприємства-підрядника Шепетівки Олександр Ємець каже, 70% грошей освоїли. Загальна будівельна частина вже майже на виході, ще залишилось приблизно біля тижня часу, там 7-10 днів, і тоді підходить час до монтажної частини. У нас є люди, субпідрядники, які займалися таким, і вони будуть монтувати обладнання, і вони є виробниками їх. Тут має бути оце кусочок бетонної плити перекриття, і на ній має бути приміщення, цех повітродувок називається. Проект розробили в серпні цього року, а в вересні розпочали будівництво, каже заступник голови об'єднаної територіальної громади з будівельних питань Віктор Яськов. По проекту мало бути будівництво, протяжність будівництва 7 місяців, а по факту ми маємо зробити це за 4 місяці. Зараз у полонному добудовують ланки, яких бракувало старим очисним спорудам. Це два аеротенки ємністю 1000 кубічних метрів. До нового року підрядники обіцяють завершити всі роботи. Майстер підприємства-підрядника Олександр Ємець каже, виконати завдання встигнуть. Да, це реальні плани. Осучаснювати очисні споруди в полонному, каже голова ОТГ Франц Кримський, планували давно та не було грошей. Дуже багато було скарг сьогодні від громадськості, що йдуть нечистоти прямо в річку Хомору, де сьогодні не можуть дітки купатися, риба розводитися. Голова ОТГ каже, річка Хомора забруднювалася через застарілу технологію очистки каналізаційних та стічних вод. Це очисні споруди міста Полонного, збудовані за технологією 1947 року. У двох чанах ємністю у 1000 кубічних метрів знаходяться щебінь та пластмасові елементи. Завдяки цьому утворюються бактерії, які і очищають стічні води. Це була фільтрація, це стара технологія, яка вже себе віджила. Вона сьогодні вже є неефективна. Нова технологія, каже Франц Кримський, дозволить ретельніше очищати каналізаційні і стічні води. Сьогодні оця технологія, яка є, це буде збудовано дві сучасні аеротенки, там буде жити жива бактерія, яка буде повністю очищати ці стоки, і вони будуть, вода вже буде чиста, повністю йти в річку Хомору. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини Поділля Центр.